Кубок міста як чемпіонат України. У Дніпрі стартувала відкрита першість Дніпра з плавання серед юнаків. Це заключний турнір року, тож за його результатами тренери підсумують свою роботу і прогрес вихованців. Загалом змагання зібрали 500 плавців з Дніпропетровщини та інших областей України. Організатори пишаються цьогорічним кубком міста. Ще пак турнір цілком може конкурувати з головними національними змаганнями. Такого масштабного турнира для детей открытого давно мы не проводили. Говорится, организация соответствует всем нормам практически чемпионата Украины. Не хватает только онлайн-трансляции. Сегодня все участники будут награждены, все победители будут памятными призами. Школа плавания «Метеор» и все наши школы должны достойно представить Днепр на этих соревнованиях. Фішкою змагань є битва стаєрів. Це естафета вільним стилем на 800 метрів на вибування. В кожній команді по 8 хлопців і дівчат. Після того, як плавці подолали перші 300 метрів, останній учасник припиняє боротьбу. І так далі кожні 100 метрів. Я сильно трудилась, старалась, щоб наша команда була першою. Нужно, щоб всі учасники команди були дружними. Саме головне – це почати сильно, а... Эстафета хорошо прошла. Мы вторые.